Я вітаю всіх глядачів, не тільки друзів та людей, які вірять в те, що ми несемо правду. Також насамперед я хочу звернутися до тих, кому просто цікаво, і до тих людей, які по деяким дивовижним обставинам ці люди демонструють негативне ставлення до будь-якої, фактично будь-якої групи активних людей, які пропонують якісь дії. І, як правило, в тій ситуації, того болота, яке зараз відбувається в Україні, ці дії повинні бути дуже близькими до радикальних, як правило, або в якомусь правовому сенсі, або в фізичному сенсі, чи ще в якомусь. І ці люди, вони чомусь вірять, що вони мешкають в правовій державі. Вони, в них така думка, що або оце Порошенко не хороша людина, але інші, наприклад, нормальні. Да? Або ті, хто за Порошенка, вони кажуть, що це ви не працюєте, це ви... Що ви про ці шляхи? Да? Візьміть лопату і засипте ту яму, як вони кажуть, наприклад. Да? Треба працювати, треба старатися, і тоді все буде нормально. Всі ці категорії людей, вони абсолютно не розуміють, що в фундації цієї держави, цього суспільства закладені речі, які роблять його таким неуспішним і роблять його таким неправильним. Плюс до цього, за роки, навіть із радянського суспільства, етичні норми, рівень шляхетності населення України впав до таких масштабів, що просто важко це уявити. Людей привчили, що безглуздя та брехня це є стандартами життя, що людей привчили, що нічого з цим не поробиш. І треба виживати в тих умовах, які зараз є, і аби не було гірше, да, або когось там в першому турі вибрати, щоб хтось там. І людей перетворили фактично в якийсь дикунів, аборигенів, я би так навіть сказав. І багато людей, коли я про це кажу, багато людей ображається, багато людей каже, який Ташбаєв неадекват, як він поплюжить там когось, він когось ненавидить. Ні, в мене нема цієї ненависті. Я дуже м'якосердечна людина, і Сполучені Штати Америки, вони своєю культурою, своєю навіть... масовою культурою у вигляді навіть там голівудських фільмів, да, якісь історії, якісь навіть дитячих мультфільмів, які я дивився своїми дітьми, це суспільство привчило мене до співчуття. Це суспільство привчило мене відчувати біль іншої людини. Я хочу зараз на прикладі двох людей розказати вам про те, що відбувається, щоб люди, ті, хто сумніваються, ті, хто кажуть, Ташбаєв там оголосив себе, да, там, головним атаманом, ми цих атаманів вже стільки бачили, якийсь там зібрав закритий конгрес, да, там вони все щось наголосили, проголосили. Цей конгрес, хто не знає, він проголосив, розглянувши, причому не один день він розглядав, матеріали, докази, свідоцьке свідчення від людей, які пройшли через це все, цей конгрес признав Міністерство внутрішніх справ України і Генеральну прокуратуру України з усіма її підрозділами, включаю військову, злочинними організаціями. Якщо хтось не розуміє масштаб і якби важливість цієї події, це означає, що альтернативне законодавче зібрання України зібране згідно статей відповідної Конституції України признало ці організації на рівні, як було колись Гестапо, СС, НСДАП. Розумієте? Воно признало ці організації злочинними.
І я хочу зараз на двох прикладах, які я дізнався вчора, ну було вже достатньо пізно, і я не виходив в етер. Я хочу людям, які постійно обговорюють, що щось не так робиться, оці ташбаївці, це секта, ще щось. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо не люди, які хоча б беруть на себе відповідальність за те, щоб щось змінити, то це ніхто вже не зробить. І ваша позиція колаборації, колаборації, інакше це не називеш. Ну, хтось це називе законослухняністю. Хтось каже, я законослухняний громадянин. У нас є Конституція, у нас є Кримінальний кодекс, у нас є державні установи, а ви розхитуєте нашу державність, ви розхитуєте все. Ні, це колаборація злочинними організаціями. Вони, коли вони, може, створювались або задумувались, може, вони задумувались як незлочинні, але вони стали по факту, вони стали злочинними, ці організації. Так от, я хочу для початку сказати вам те, що я дізнався вчора про Людмілу Калініну. Людмила Калініна – це була жінка, яку багато з вас, може, бачив десь чи знає. Її навіть на телебачення, я пам'ятаю, запрошували. Це жінка, мать двох дітей, якщо я не помиляюсь. Вона пішла в свій час, в 2014 році, добровольцем в батальйон «Донбас». Людмила Калініна пішла в Донбас. Я читав її дуже сильно. Все там лайкав, все там поширював, підтримував людей, які в них... Вони не могли, може, запропонувати там якісь мільйони доларів або гривень, але ці люди запропонували ще більше, ніж ці гроші. Ці люди запропонували своє життя та здоров'я. Це саме дороге, що є будь-якої людини. Ця людина Україні, українській нації це запропонувала, Людмила Калініна. Вона пішла служити в батальйон «Донбас», потім за технологією клонування чогось нормального, зробили альтернативу батальйону «Донбас», використовуючи конфлікт між людиною, яка, здається, була начальником штабу цього батальйону тоді, його позивний був Філін. Філіну, після того, як Семен Семенченко відмовився приймати участь у виборах в лавах Народного фронту або блока Петра Порошенка, який він вважав і зараз вважає... корумпованими організаціями, да? Де багато нечесних людей. Він пішов, як ми вже знаємо, самопоміччю. Саме після цього почалася кампанія дискредитації Семенченка, бо він був, до речі, по статистиці другою, після президента України, другою самовпізнаваємою людиною, хотів сказати, в Сполучених Штатах, в Україні. От. І запропонували цьому Філіну, який... не знайшов загальну мову, як я розумію, Семенченко, запропонували створити клон Донбаса. Цей клон Донбаса назвали «Донбас ЗСУ», якісь там номера присвоїли. І багатьох людей, які не знали, що робити, чи залишатися, чи йти, їм сказали, що ми вам дамо танки, ми вам дамо важке озброєння, що ви будете в цій Національній гвардії, в цьому Донбасі, що ви там будете лише з автоматами бігати. Я дуже добре пам'ятаю, як Людмила Калініна, людина російськомовна, людина, на жаль, дуже наївна. Це представник дуже простої, типової мешканки України. І вона, я пам'ятаю, як вона писала пост, де вона сказала, я піду з Філіном, я не маю нічого проти Семенченка, я не маю нічого проти Філіна, але я піду туди, тому що там нам дадуть танки. От. Вона пішла і служила вже там, поранена була, я знаю, і така дуже щира, але наївна дуже людина, як мені здалося. От. І прийшов колись момент, ви розумієте, я... Задовбало це все. Я відстежую людей, знаєте, які мені подобаються, наприклад, правильно, як будь-хто з вас. І я пані Людмили регулярно дивився її дописи, читав, переживав. Пані Людмила, я вас вітаю, я вам дякую, що ви приєдналися до цього етеру. Переживав разом з нею, якби для мене це був захисник України і
я, ну, більш там нема чого навіть про що казати. В якийсь момент з пані Людмілою, скажімо так, не те, що наші дороги розійшлися, але я перестав, ну, продивлятися так часто. Це сталося після однієї події. Я точно не пам'ятаю, що це була подія, але я пам'ятаю, що я навіть присвятив пані Людмілі якийсь коротенький етер. Що сталося? Сталося те, що я називаю Бірюковщиною. Що таке Бірюковщина? Дивіться, ви чули, нещодавно був випадок, коли мужня людина, теж захисник України, ветеран бойових дій, здається, з полку Азов, не з національного корпусу, ну, я знаю, що він має приналежність до організації Андрія Білецького. Ви всі чули, мабуть, що він, і бачили це відео, він не потиснув руку президента. Ви пам'ятаєте це, да? Він не потиснув демонстративно. Там Петро Олексійович щось його там ще по цьому плечу намагався там щось похлопати, да? По отечесті. Людина явно його проігнорувала, людина показала своє відношення, що вона цю людину як президента, як головнокомандуюча не поважає. Ви пам'ятаєте, такий резонанс був, всі це обговорювали. Після цього пан Бірюков, який є, ну, давайте називати речі своїми іменами, Шавкою, Шавкою президента, волонтером, який на народних грошах піднявся до відомості, і його пригріли там, і він там, замість того, щоб бути головним каптерщиком, як я розумію, став одним з головних, якби, єбельців, да? Він вступив на стезю інформаційної боротьби за свого улюбленого президента. От. Після цього пан Бірюков починає кампанію, а я тисну руку Порошенко. Здається так, якийсь хештег, да? І якісь люди починають писати, що от я зустрічався з паном Порошенко, і мені за честь потиснути йому руку. Я вважаю, що... розумієте, про що я? От. Я це називаю Бірюковщиною. Я це називаю такими інформаційними кроками для того, щоб скомпенсувати те, що, ну, скажімо так, виплеснулось, да, з цього глечика. Люди побачили, що щось не так, і треба швиденько приборочку зробити, да, показушку, і швиденько організувати, що наш ответ Кірзону, да, ну, в 12 стільчиках ви це можете прочитати, ще Ільфій Петров в 1929 році це совок цей демонстрували. От, і мене вразило, що пані Людмила, вона зараз дивиться ефір, я абсолютно відкрито це кажу. Мене вразило, що тоді теж була якась акція Бірюковщини, ну як я це називаю. Тоді була якась акція, не можу спам'ятати, про що, може, пані Людмила нагадає, може, ви згадаєте. Була якась акція, може, це блокада була, може, це Верховна Рада оцей на Грушевського табір був, ну щось було. І почали робити, якщо ви пам'ятаєте, такі під копірку тексти, де писали, я сержант ЗСУ, я проти того, щоб якісь там маргінали в Києві розхитували ситуацію. Щось таке, розумієте? Я не пам'ятаю точно. Ну, така типова бірюковщина. Це може лише вплинути на людей, які ніколи не вивчали, ну, на системному рівні військове мистецтво, де, ну, наприклад, в Веспонті США, де вчиться кожен майбутній офіцер армії США, вчать, що поки в своєму таборі ти порядок не наведеш, ти, ну, в бойових діях ніколи максимальної ефективності не досягнеш. І ти ставиш взагалі під загрозу справу перемоги. Ну, багато людей це не знає, багато людей затрукали і їм сказали, що от треба спочатку на сході перемогти, а потім вже ми наведемо порядок дома у себе. І пані Людмила тоді, я вважаю, зробила помилку. Вона хотіла, може, як найкраще, і вона теж підписалася під такою петицією і цю петицію розповсюдила. Мене це обурило. Я пам'ятаю, я жорсткий якийсь пару написав, як це, ну, коментарів. І, ну, ми залишилися друзями, ми люди цивілізовані, ми одне одного там не банили і всі ці дитячі маневри не робили. Ну, я став пані Людмилу набагато менше читати, мені стало це просто, скажімо так, нецікаво. І от вчора я продивлявся одного мого знайомого правосека стрічку, і я побачив, що у пані Людмили матері двох дітей, захисниці України, людині, яка цьому суспільству, а це суспільство також є державою, да, державними установами, вона запропонувала все, що в неї було. Своє здоров'я, своє життя. І зараз ці суди
у людини цієї забирають квартиру, яку там, ну я не знаю деталі, але ще 10 років тому вона отримала спадщину, як я розумію. Розумієте? Тобто вони знайшли якийсь, ну може бути якийсь юридичний, ну скажімо так, помилка або недолік. Да? Але, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, коли державному службовцю треба прийняти рішення, в них усіх написано, і їх всіх вчать, що коли ситуація 50-50, як то кажуть, да, 50 на 50, то, будь ласка, користуйтесь тоді своїм власним здоровим глуздом. Людина не могла займатися житловими проблемами. Людина зі зброєю в окопах захищала ваш мирний сон, вашу цю чашечку кави ранкову, да? Ваше, навіть хто там нечесний з вас, да, цих держслужбовців, вона захищала навіть вашу можливість щось красти. І це ваша вдячність цій людині. Я хочу просто на цьому прикладі сказати, яка це система хибна. І коли ви думаєте, я думаю, що пані Людмила зараз проходить через трансформацію свідомості і розуміє, що ну не можна самого себе обманювати. Якщо ти сам себе обманюєш і кажеш, що воно краще, ніж воно є насправді. І це зрозуміло, бо багато людей хочуть жити в мирі. Багато людей хочуть жити у спокої. Це зрозуміло. Но не буде спокою, не буде миру. Бо ця кровожерлова, сама справжня більшовицька система, яку вони зробили ще гірше, яку вони ще взяли на озброєння сучасні технології та якісь там величезні недоліки капіталізму, бо у капіталізму, окрім позитивної сторони, є також величезні недоліки. Вони все це саме погане притягнули, і оцім вони продовжують керувати державою, да, підтримувати функційність держави, яка насправді є дисфункційною. І я думаю, що пані Людмила зараз проходить саме через цю трансформацію свідомості, бо дуже добре казати, робити оцінки, коли тебе це не стосується, коли ці недоліки, ну вони кожного дня, зрозуміло, із грошами проблеми, із екологією проблеми, да, і води десь чистої знайди, і продуктів десь купи. І я от зараз побачив на стрічці пані Людмили, яка вона розочарована. І вона написала: «Боже, за що ми воювали? Що ж тут твориться?» Як вона назвала, не пам'ятаю, на «Большій землі» чи ну, в тилу, якось так. Розумієте? Ось про що. І багато з вас, то на передовій навіть. Ви кажете, що ви там мутите? Що це за УПА така? Людина прямо з окопів написала, що це за УПА така? УПА воювала, УПА знищувала ворогів. Ось ми тут в окопах вже який рік, ми їх знищуємо. А що ви там за кордоном, там тепло? Люди, так ми з вами майже в одних окопах, бо ворогів є насправді два, зовнішні і внутрішні. Внутрішній ворог вставляє вам ножа в спину. Внутрішній ворог вас не цінить, ані захисників України, ані навіть держслужбовців, яких він, цей ворог, призвав для того, щоб начебто виконувати свої функції. І зараз, пані Людмила, я закінчу якби з вашим епізодом. І це обурення величезне. Я намагаюся надати розгласу цьому ще більше, тому що мою сторінку багато людей дивиться. І хто прийшов на допомогу пані Людмилі, коли сталася така ситуація? Держава? Система? Ні, на допомогу прийшли нацдружини, на допомогу прийшов Айдар. На допомогу прийшли всі неадеквати, розумієте, як їх називають. Бо одне діло думати, да, там, теоретично, як воно повинно бути, а зовсім інше діло – практика. І зараз я вибачаю, що я навіть там посміхаюсь, але це нічого смішного в цьому абсолютно немає. І я хочу зараз перейти до другого епізоду, який я теж хочу допомогти надати розголосу. Також я звертаюсь до тих, хто може допомогти пані Людмилі з цими, я не знаю, там якісь адвокати, якісь судді, хто там намагається це зробити і образити так захисника України. І я хочу сказати кожному, що закордонні частини УПА та формуюча зараз українська національна армія, ми не розділяємо, чи ви є
нашими прихильниками, наприклад, або ви є нашими критиками. Якщо ви захищали Україну, якщо ви навіть служили в якихось державних структурах, ви виконували свої законні, громадські та суспільні обов'язки, ви для нас є почесною людиною. І якщо ображають вас, ми вважаємо, що ображають все українське суспільство. І ми будемо ставати на ваш захист обов'язково всіми засобами, які у нас будуть на той момент часу. І зараз я хочу розказати ще одне. Теж я знайшов це вчора, і я був шокований. Це було опубліковано у понеділок, сьогодні середа. Ці люди теж служили в батальйоні «Донбас». Я так розумію, вони перейшли теж в ЗСУ. Ці люди є переважно мешканці того східного регіону України, і у них ця група є російськомовною. Тому я буду переходити зараз на російську мову. Я хочу вам зачитати, що вони написали. Берегове, Україна. У нас в сім'ї біда. У Білі дочь діда, позивний дід, танкіста з Донбаса. У Білі либо її начальство, сослуживці, які кришують в 5 кілометрах від границі, від контрабанди до вирощування ганджубаса, іначе їх дії трудно об'яснити. Либо ждемо формулировки від слідака і начальства. По ділу із СМС отця. Карнаухова Екатерина Вячеславовна. 26 лет, лейтенант Береговского отделения полиции Закарпатской области. 19 мая 2018 года в 4:30 утра поступила в реанимацию с признаками смерти мозга, со слов дежурного врача, где после 78 часов в коме умерла. Несмотря на явные признаки насильственной смерти, кровоподтеки, ссадины, сорванная серьга и шиньон, явные признаки сексуального насилия и так далее, местный патологоанатом написал «Смерть в результате болезни». Дед вызвал независимого эксперта из Ужгорода. Тот, естественно, зафиксировал многочисленные травмы и ссадины. Позже добавим фото. Додают они. Из истории совпадения не думаю. Местный наркоман, который согласился показать ей поля ганджубаса, умер за день до нападения от якобы передозировки. Ее ухажер, бывший следак этого же отделения, женатик тоже, как версия, сбежал на следующий же день в Венгрию. Сослуживцы морозятся по полной, а следователь перестала отвечать на звонки. Адвокат деда не может ознакомиться с ходом дела или просто поговорить со следаком. Смерть хотят списать на естественную, не связанную с профессиональной деятельностью. Село, которое живет за счет вышеперечисленного, засунули языки в жопу. Местные азовцы и активисты пытаются держать расследование на контроле, но, может, у кого-то есть выход на прессу и прокуратуру. Короче, кто-то забыл в Радиевку, только в этот раз восстанут не местные, без полезняк, а приедут контуженные побратимы. Готовимся к выезду по звонку Азова. И тут світлина, но я хочу вам показати, якщо ви побачите. Дивіться, яка вона маленька була, манюхенька. Вона була нижче навіть поліцейської цієї машини. І таким чином людина загибла. І на що я хочу ще звернути увагу, тут ще в коментах далі пише її батько, позивний дід, це танкіст Донбасу підрозділу. Пишет батько погибшей Кати Карнауховой. Я первой секунды был за объективное расследование по закону, о чем пытался донести руководству РОВД. Они списали на заболевание, что меня насторожило. Дальше больше. Уголовное дело отказались открывать, ссылаясь на заболевание. На мои аргументы им представлены факты, и самое, чему последний свидетель, а значит первый подозреваемый не был задержан. Ни полиция, ни следствие, дежурная группа не выезжала подворового опроса свидетелей не было. Почему скорая помощь, согласно камер наблюдения, находилась в селе 20 минут, хотя до больницы 8 минут езды? Может, ждали указания. Что звонок был с дежурской РОВД, когда везли ее в больницу? По прибытию моего сына в больницу, дежурный врач просто отдал окровавленную испачканную одежду и окровавленный телефон без описи и расписки. За 6-7 часов на теле дочери появились гематомы и синяки. Я сразу обратился к руководству РОВД выслать следователя для фиксации повреждений. И щось там мне позвонили, направили следователя, и тут воно прорывается. Разумеете?
Я хочу звернутися зараз до працівників, всіх працівників, рядових середнього составу, державних органів України. Я хочу звернутися до поліцейських. Я хочу звернутися до середнього керівництва Нацгвардії. Я хочу звернутися до нацгвардійців, яких вас всіх просто там переловили під час облав на якихось базарах, силком притягнули військомат і замість воїнів, да, ну, здається, у вас є всі ознаки військової людини, замість воїнів з вас зробили за спеціальною схемою, спеціальною системою мусорів. Вас, молодих хлопчиків, зламали ваше нормальне сприйняття світу, зробили вас жорстокими, зробили вас неправильними. І це вам нести все своє життя. На цьому прикладі, що сталося з цією поліцейською Закарпатської області, я хочу вам просто продемонструвати, що коли ви спробуєте бути чесною людиною, то буде кругова порука від злочинної організації під назвою МВС України та Генеральна прокуратура України з її підрозділами. Буде покриття злочину. І я звертаюся до батьків, діти, котрих служать в державних органах України. Це є, багато з них є злочинними організаціями. Головними злочинцями є не рядові, не особливий склад. Головними злочинцями є керівники, які прекрасно знають, що вони роблять щось неправильно, вони роблять щось не так і продовжують це робити, тому що за цим стоїть фінансовий інтерес. Берегове Закарпатської області знаходиться фактично оточена поруч Угорщина, поруч Польща, поруч Румунія. Дуже зручно і зрозуміло, можна тільки здогадуватися про масштаби корупції державних посадовців цього конкретного регіону. І на цьому прикладі я хочу показати, що буває з людьми, які ще будемо розслідувати цю справу, але мені здається, що ця дівчинка просто прийшла служити та захищати і почала задавати комусь дуже незручні запитання. Мені здається так. І ось чим закінчилося. Ви пам'ятаєте справу Ноздрівської, і тепер ця дівчинка, ну, Ноздрівська була, її можна було назвати неадекватом, да? Всі ці патріоти, активісти, да? І інші бомжі, але тут ми вже маємо справу з дівчиною, молодою, красивою, поліцейською, яка пішла служити і захищати. І от, що система з нею зробила. І може, я, багато з вас каже, Рустам, ти не маєш права казати, що система з нею щось зробила, тому що у нас нема доказів. Я з цим абсолютно погоджуюсь. Але як система реагує на те, що з нею сталося, це і є головний доказ. Як це все? Як всі обмаражуються? Ви все це прекрасно знаєте, да? Я звертаюсь до вас, поліцейський. Як коли в Дніпрі людина третій вже раз позвонила, що сусід після 11 вечора шумить і заважає? Як ви цю людину в райвідділок в місті Дніпрі, в обласному центрі, де буде розташовуватися штаб 3-го легіону незабаром, як ви привезли цю людину в райвідділок, як ви її били? Заступник начальника райвідділка особисто бив, забивав цю людину ногами та руками. І як ви, а вас було не менше 12 людей, і з цих 12 людей було дві дівчини поліцейських. Як ви байдуже на це дивилися, ви вважали, що нічого страшного тут не становиться, у вас є якесь поліцейське братерство, да? Ну, не треба сміття з хати виносити, да? Ну, це начальник, він знає, що він робить. Так ви думали? Ви не розумієте? Ви розумієте, чому ви не можете бути суспільством? Ви не можете поки бути суспільством, ви для цього ще не дозріли, не доросли. Тому що ви не відчуваєте біль іншої людини, і ви абсолютно не здатні поставити себе на місце цієї людини. Ви абсолютно не здатні не те, що поставити в уяві своїй. Ви навіть не розумієте, що завтра на місці цієї людини будете ви, незважаючи на вашу поліцейську форму. Тому що ви захищаєте кривду. А кривда, вона така, вона не розбирає, вона повернеться проти вас. Я прошу всіх, хто зараз подає заявки в Перший легіон Захід, у кого є можливість щось дізнатися про цю справу, будь ласка, збирайте всю інформацію,
конкретно, що за райвідділок, начальника райвідділка, всіх заступників, колег цієї дівчини. І повторюю, для закордонних частин Української повстанської армії та Української національної армії немає значення, чи ви є поліцейським, чи ви є цивільним громадянином, чи ви, хто б ви не були. Кривда, вона однакова, і правда, вона теж однакова. Ми повинні це довести до логічного закінчення. Нехай навіть займе деякий час. На цьому я дякую за вашу увагу і дякую за те, що доєдналися до цього етеру.